чим село Колочава унікальне, якщо рахувати від самого простенького, це друге по протяжності село в Закарпатській області. По прямій має 15 кілометрів. На території села живе 8 тисяч жителів. По всьому селу встановлено 25 пам'ятників і маємо 10 музеїв. Також маємо мінеральне джерело, можна сказати, декілька форельних господарств. Є унікальний птахопарк, який в даний час нараховує 50 підвидів попугаїв. В літній період деякі пасічники лікують апітерапію, тобто лікування в вуликах-лежанках. На одній з гір в околиці Колочави в літній період діє школа вівчарства. Тобто туристи можуть побачити, навчитися, як випасають доять, овець, роблять сир, бринзу, вурду, плюс дегустації. Ну, я скажу, що Колочаву ще можна вважати столицею закарпатського кіно. Про наше село знято 15 фільмів, ну, і написано понад 40 книг. Дуже подобається. Ну, от ми зараз в музей тільки прийшли перший раз подивитися. Много впечатлений, много історій, дуже хороший екскурсовод, екскурсії цікаві. Наш голова сільської ради дуже би хотів, щоб все це було таке, ну, таке диво. На кожному кроці диво в нас у селі, тому що туди йдуть люди. От, а якщо воно буде занедбане, то воно не принесе користі нікому, тільки ганьбу. Ми ще не хочемо ганьбити, бо ми ще дуже гордимо своєю історією.